Пісні часів Другої світової, червоні гвоздики. Біля меморіалу зібрались військові, громадські діячі, жителі Миколаєва. На жаль, вже не побачиш у такі дні ветеранів Другої світової. Через вік та стан здоров'я вони вже не мають змоги брати участь в урочистостях. В далекому 1944 році робили вони все, аби звільнити Миколаїв. Ці березневі дні вписали в історію імена 68 десантників. Але в такі дні дякують усім, хто воював на фронтах Другої світової. Так вийшло, що мій дідусь теж учасник бойових дій, учасник Другої світової війни, воював, був неодноразово ранений, вижив. Поэтому, естественно, я пришел, как и все нормальные горожане, отдать дань уважения тем людям, которые освобождали наш город от фашистов, от немецкой оккупации. Квіти до меморіалу десантників Костянтина Ольшанського та Вічного вогню поклали здебільшого люди похилого віку. Останню шану героям віддали також автоматними залпами під державний гімн України. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.